Монтаж конструкції нового безпечного під'їзного піддашка в багатоповерхівці за адресою мікрорайон Сонячний, 23, майже завершено. Наприкінці лютого свою проблему жителі будинку озвучили голові Асоціації вугільних міст Донбасу Андрію Аксьонову. І зазначають, не сподівалися, що проблема вирішиться за кілька днів. Не вірилося. Ну, вже факт, що вже производиться установка нових козирьків і на 23-му, на нашому домі, і на сусідньому домі производиться. Так що діла не розходяться, вірніше, обіцяння, слова не розходяться з ділом. Видимо, довольні. А то ми вчора думали, а що ж тут збоку в нас буде? Тут же в нас була стіна, а тепер думали, що тільки буде криша і більше нічого. А ну, бачите, тут. Думаю, що буде краще, ніж було. Встановлює піддашки бригада із трьох чоловіків. Головний тут Олександр. Він каже, монтують конструкції на совість, щоб мешканці, виходячи з під'їзду, не хвилювалися за свою безпеку. На арматуру стінки к пліті під під'їздною. Криша состоїть з листової збі і з профнастіла. Перестінок також. Лавочки дерев'яні. Поки у 23-му будинку монтують нові піддашки, у сусідньому їх демонтують. Очень довольны, мы очень рады. Спасибо большое, что отреагировали наконец-то на наши просьбы, потому что дом уже как бы в эксплуатации больше 40 лет, козырьки в ужасном состоянии, аварийная сыпется на голову. И, ну, как бы, спасибо большое, что отреагировали. Стіни під'їзного піддашка складаються як картковий будинок не випадково, адже фактично триматися їм ні на чому. Увесь метал вже давним-давно згнив. Після зустрічі жителів багатоповерхівок із лідером Асоціації вугільних міст Донбасу Андрієм Аксьоновим комунальники проінспектували будинкові піддашки в усіх районах міста і склали графік їх поступової заміни. У нас в планах сумарно 32 козырька на домах в різних частинах нашого Покровська. І ми, згідно нашого графіка роботи і обіцянень, до кінця марта повинні виконати всі ці демонтажні і монтажні роботи. Як запевнив Дмитро Візенков, жителі Покровська зможуть без остраху виходити та заходити до своїх домівок.